Актуальні питання прикордонного контролю та особливості пропуску у період новорічно-різдвяних свят стали темою брифінгу, що відбувся сьогодні у Закарпатській ОВА. Усі пункти пропуску на території Закарпаття працюють у звичному режимі та намагаються оперативно здійснювати пропуск транспортних засобів через держрубіж. В зв'язку з тим, що у нас наближається різдвяні і новорічні свята, на кордонах, ви це бачите, спостерігається зростання кількості транспортних засобів, як легкового, так і вантажного. Однак хочемо запевнити, що ми спільно з колегами з інших служб, незважаючи на складну ситуацію в країні, докладаємо усіх зусиль для забезпечення швидкого, комфортного перетину державного кордону для подорожуючих. За необхідності ми залучаємо додаткові прикордонні наряди, збільшуємо кількість робочих місць для перевірки документів і для огляду транспортних засобів. Прикордонники наголошують туристам, аби ті ретельно перевіряли термін дії документів, які необхідні для виїзду за кордон. Перед тим, як здійснювати і планувати свої подорожі, щоб вони ретельно перевіряли свої документи, щоб срок їх дій був дійсний. Відповідні документи, які необхідні для того, щоб перетнути державний кордон, також були в наявності, якщо це необхідно. Звернули увагу і на зміни, що відбулися у системі «Шлях». Обласними військовими адміністраціями, якщо вносяться, може бути безперервне перебування за кордоном не більше 30 календарних днів, як зазначено в постанові Кабінету міністрів. Поряд з цим внесені зміни щодо внесення інформації в шлях відносно осіб для перетину кордону ліцензіатами і перевізниками. У них було 45 діб. Наголосили на правилах виїзду за кордон неповнолітніх дітей. На цей період дозволено дітям виїжджати без закордонного паспорта, без паспорта громадянина України для виїзду за кордон, маючи тільки свідоцтво про народження. Не обов'язковою є згода другого батька. Але при цьому хочеться зауважити, що в разі, якщо інші з подружжя будуть настаювати на тому, що інший з батьків, другий з батьків вивозить цю дитину незаконно, для цього потрібно цьому другому батькові звернутися до правоохоронних органів в першу чергу. Також обговорили питання ухилянтів та контрабандистів. Ці угрупування не припиняють спроб незаконно перетнути кордон України. Я, власне, хочу зауважити на питаннях безпекової складової. Тобто протиправна діяльність, вона нікуди не зникла. Вона також є, має місце. І ми успішно її протидіємо у взаємодії з контрольними органами, з Держмитслужбою і з правоохоронними органами. Є ряд затримань, достатньо резонансних. Не так давно, я сподіваюся, ви всі знаєте про достатньо гучне затримання автобуса на виїзд з України у пункті пропуску «Лужанка». Особливу увагу приділяють перевірці документів на достовірність. Особи, які намагаються ухилитись від призову до військової служби, використовували підроблені документи, вони замовляли ці документи за кордоном. За кордоном це все робилося. Були створені, відповідно, такі міжнародні організовані злочинні угрупування, які займались такими речами. Документи пересилались сюди, в Україну. Багато документів було виявлено при ввозі, при спробі ввозу в Україну. І відтак ми могли побачити цю проблематику і припиняти вже на кордоні. Такими були підсумки брифінгу охоронців держрубежу.